Співробітники американської розвідки можуть спілкуватися із журналістами лише за спеціальним дозволом свого керівництва. Відповідне рішення прийняв директор національної розвідки США Джеймс Клеппер ще наприкінці березня. Тільки вчора про нього дізналися американські ЗМІ. Так само підлеглі Клеппера зобов'язані доповідати керівництво про будь-які незаплановані або випадкові контакти із пресою. Усім, хто порушить це рішення, загрожує позбавлення доступу до секретної інформації або ж звільнення.